А далі про пастку швидких грошей. Мікрокредити. Чи не на кожному кроці реклама? Беріть під 0%, 1000-2 до зарплати. І люди беруть. А як не повернули за місяць, борг збільшується аж у 10. І вже через 10 тисяч, а то й більше, погрожують колектори. Та нарешті в Україні вирішили побороти цю фінансову кабалу та прирівняли мікрокредити до споживчих. Тож днями драконівські штрафи скасують. Орест Дремаловський розповість. Одного сюжету забракне, щоб розповісти її історію. В Інни 40 кредитів і борг до мільйона. Брались кредити, щоб трошки будинок привести до ладу. Ремонти таке, дитинка маленька. А нові кредити брала, щоби погасити старі. І в пригоді стали МФО, тобто мікрофінансові організації. Позики надають швидко, а головне – під 0%. Так обіцяли в рекламі. Вони мені дали без процентів, 3 тисячі, в 12 годин ночі. Я взяла кредит на карту, мені капнуло. І так по 2-3 тисячі вона позичала десятки разів. Але диявол криється в деталях, точніше, у кредитному договорі. Інна не вчитувалася. Якщо гроші не повернути через 2 тижні, штрафи космічні. По 1000 в день. Розуміючи, що сплатити не сила, жінка кинулася продавати майно. Ми продали машину, і ноутбук пішов в ломбард, і все золото здала, і срібло здала. Та навіть цього забракло. Заборгованість щодня обростає нулями. Телефон розривається від дзвінків колекторів. А хто ви такі взагалі? Лікарська компанія «Вічна пам'ять». Що, ніби не чують, чи що? 12,5 тисяч долар. У таку пастку, як Інна, вже потрапили тисячі українців. Кільком десяткам із них мікрокредити видав Олег. Він погодився розмовляти анонімно. Пояснює, Інна – це типова позичальниця компанії. Проблемна клієнтка, якій банки грошей уже не дають. Таких десь відсотків 70 точно клієнтів. Завдання такого кредитора – загнати клієнта у боргову яму. За місяць, грубо кажучи, більше половини тіла кредиту набігає точно. Припустимо, якщо там у вас 2 тисячі, то за місяць у вас буде 3 тисячі борг. Точно, це десь в середньому нормально. В когось взагалі може бути вже подвійна сума. І все для того, щоб продати борг колекторським компаніям. А ті вже знають, як вибити гроші з позичальника. З неділі дві назад дзвонить мені свекруха і каже: «Інна, ти звізда. Каже, на всіх стовбах біля будинку ти розвішен, твоє фото, що ти боржник, що тебе розшукують». А якщо боржник не реагує, надокучають родичам і знайомим, погрожують. У мене є навіть в телефоні ті колажі, які вони робили на мою невістку, яка вчитель є, і на мою племінницю. Що племінниця там хвора на венеричні захворювання, а невістка мого брата, дружина, хвора на туберкульоз відкритої форми. І сказали, що воно піде все по соціальних мережах, якщо я не закрию кредит в гроші всім. Та скоро таким знущанням прийде кінець. На ринку мікрокредитів відбулася велика реформа. Новація набула чинності 8 січня. Якщо тепер братимете мікрокредит на суму меншу, ніж розмір мінімальної зарплати, тобто до 6 тисяч гривень, то таких штрафів, як виписали Інні, вже не нарахують. Найбільш важливе, напевно, для споживачів, теж там обмежена сума максимальна штрафів та пені. Не більше 2 сум виданих коштів. Тобто, якщо видали 5 тисяч, не більше 10 тисяч може бути, в принципі, за весь період максимальний термін пені та штрафів по цьому кредиту. Також мікрофінансові організації зобов'яжуть розкривати річну ставку за кредитом та прибрати заманливий нуль із реклами. Але навіть зараз у Нацбанку радять добре зважити, перш ніж попросити таку позику. Інну і таких, як вона, ця новація не тішить, бо закон не має зворотної сили, тож її космічних боргів не спишуть. Одне заспокоює, що дитина, що не мають права забрати будинок, бо маленька дитина, 10 років. Вона зараз згадки не має, що робити. Сподівається, що її визнають банкрутом, а борги пробачать. Але одне вона знає напевно – мікрокредитів більше не братиме ніколи. Це така яма, що капець. Я не знаю, як я з нею буду випутуватися. Не беріть кредити, краще живіть на те, що є. Орест Дремаловський, Яна Брензей, Юлія Люберщук та Євген Задоя. Програма «Вікна» СТБ.